Доброго дня, мої любі глядачі! В ефірі програма «Розмова на тему» та я, її ведуча Олена Клепа. Львівські волонтери розпочали всеукраїнську акцію. Сьогодні ми дізнаємося про неї більш детально. У нас в гостях Єлизавета Козирєва, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя», людина, яку ви неодноразово бачили в ефірах нашого телеканалу, мали змогу гумилюватися її творами мистецтва. Вітаю вас, Єлизавета. Розкажіть нам, будь ласка, більш детальніше про цю акцію. Акція стартувала 19 мая ко дню вишиванки в городі Львов. Волонтери вместе с бойцами АТО задумали этот дизайн карты, чтобы она служила оберегом для нашей страны. Также во Львове ее осветили, и все желающие во Львове сделали по стежку и передали дальше на другие области. И эта карта обойдет все области нашей Украины и вернется назад к 25-й годовщине независимости Украины в город Львов, где ее презентуют. А скільки часу давалося на цю карту? Предполагалося, що кожна область буде вишивати символи свого регіону приблизно 2-3 тижні. Ну, так виходить, що майстри успівають це зробити за 2-3 дні. Ну, ви казали, що у Львові кожен зробив по декілька стіжків, так? Да. А в нашому регіоні, у нас в Миколаївщині, вишивали ви одна чи ще хтось вишивав? Да, пригласили мене вишивати. Тільки ви одна вишивали? Да. Ну, я думаю, це вже неабияке визнання вашого таланту, якщо з усієї області вибрали саме вас. А скажіть, будь ласка, а орнамент хто вибирав? Орнамент був нанесений на полотно заранее організаторами акції. Тобто, це на ткань нанесена краска, штамп. І по цьому штампу вишивався узор. А коли вам привезли цю карту, скажіть, вам пояснювали, що означав цей орнамент? Чи ви самі, може, шукали в інтернеті, в книгах? Ні, не об'ясняли. Дуже цікаво стало, да, в інтернеті я ізучала, що означає. І наша область представлена двома цвітами, це синім і красним. Красний всі розуміють і знають, що це любов, вірність. А синій – це цвіт неба, цвіт води, так як наша область опоясана везде водою. Наші предки свято вірили, що зашили в рушник вишиванку, обов'язково збудеться. Я бачу, що у вас також вишита вишиванка вручну, я так розумію. Отже, в мене машина вишивка, що зараз дуже модно, скажімо, але ручна все ж таки більше ціниться. Скажіть, чому такі кольори обрали? Ці кольори також притаманні нашій області? Так, да, нам теж притаманний красний і чорний цвіт, а також синій, сіра і сіро-голубий цвіта. Красний – це любов. А чорний – це традиційний цвіт, це цвіт землі, как бы, ну, ще це і красиво. Я пропоную переглянути невеличкий фотозвіт вашої взагалі творчої діяльності. Thank you.
нагадую, що у нас в гостях Єлизавета Козирева, яка нам розповідає про карту, що буде внесена до Книги рекордів України. І так, Єлизавета, скажіть, будь ласка, ви виконували таку сакральну копітку роботу. Що ви відчували, коли працювали над цією роботою? Перше, це якесь душевне спокійствие було, тому що це оберег. А оберег – это положительное все, самое прекрасное. А во-вторых, еще, наверное, гордость, потому что такую, ну, честь, такую миссию мне было предоставлено Николаевской области. Скажите, будь ласка, а где відбувався сам процесс? То я так розумію, привезли ж вам не одразу, дали в руки и все, карту. Передача карты происходила в городе Херсон. Представители областной администрации ездили туда и получали, принимали эту карту, а потом ее привезли в Николаев и передали мне. А вышивали вы також в администрации? Нет, я вышивала дома в комфортной обстановке. А как же ж ваши родные відреагували на це все? Я ж так розумію, це ж не маленьке полотно. Нет, это очень большое полотно, оно больше 2 метров, наверное. Никто не замерял почему-то. Мне очень интересно, почему не замерили и не зафиксировали. Ну, очень большое полотно. Ну, вся семья была очень довольна. Также сотрудники по работе были довольны, что вот такая вот честь, такая карта у них была в руках. Ну, очень приятно было. Ця карта, окрім оберегу, я так розумію, є ще й символом єдності, адже ми на карті бачили символіки Криму, вже вишиті символіки, я так розумію. Скажіть, будь ласка, карта була і в Криму? Ні, карту не змогли організатори акції передати в Крим. Ну, було прийнято рішення, що пригласять представительницю кримсько-татарського народу, який проживає временно на території Херсона. И ей была такая честь предоставлена вышить символы Крыма. Крым был представлен очень красивым растительным узором, что вообще отличало это все от всей карты. Я так понимаю, это было уже не вышивка хрестиком? Нет, это была гладь. Гладью. А скажіть, будь ласка, це ж ваша не перша робота така масштабна, де брали участь, от така всеукраїнська акція, так, де велика карта. Ми на фотозвіті бачили, що ви вишивали ще десь. Була ще одна карта в 2014 году, де вишивалась всі області, но тільки на карті були їхні флаги кожної області. Здесь символи, а там були флаги. Ну, та карта була теж занесена в Книгу рекордів, так як вона була вишита самим найбільшим кількістю людей. Там... Тобто її можна було всім вишивати? Так, да, там більше 6 тисяч чоловік приймало участь в вишивці цієї карти. Всі бажаючі, всі, хто хотів, і ця карта висить в Верховній Раді України. А от я знаю, що ви вже нам казали, що вона... Наша карта, яку ми зараз вишивали. Скажіть, будь ласка, зі Львова, я так розумію, повернеться вона у Львів, да, де буде представлена на День Незалежності. Да. А скажіть, а ви будете присутні на цьому святі? Очень би хотілося б присутствувати на цьому празднику, але планується поїздка в город Київ, представляти Николаївську область там на День Незалежності України. А ви самі їдете? Ні, їде 3 мастера. Я, Валентина Димова, заслужений мастер України. Вона буде представляти вишивку, у неї рушники. А, і також Алла Бондарєва, вона їде з розписью. А розкажіть нам, будь ласка, от як відбуваються ці виставки? Ви просто приходите, вас посадили там на вулиці, чи десь там в рядок всіх майстрів, чи якось... В разных экспоцентрах происходит. Бывает и на улице, бывает в палаточных городках. Очень красиво, очень празднично. Подходят люди, любуются, проходят мастер-классы. Вот люди видели, как это делается, но не представляли. А тут они же все желающие могут подойти, попробовать, посмотреть, поучаствовать, получить удовольствие от этого процесса. Я так розумію, в Миколаїві також відбуваються такі майстер-класи. Очень много происходит. А скажіть нам, коли приблизно можна такі побачити, на які свята, де таке відбувається? Я думаю, що буде праздник сімейне творчество, от в сентябрі місяці. Тоже будуть сімейні творчі колективи представляти свої сім'ї. І також в кінці акції буде майстер-клас. А раніше, коли ви виконували таку роботу, я маю на увазі майстер-класи, де ви проводили їх? Майстер-класи були і в музеї,
ночь в музее проводили, и в дворце судостроителей был, и на Советской был. То есть по всему городу, то определенного места для этого нет. Так, я хотіла б ще запитати, ви будете демонструвати вишивку, правильно? Так. А ще що будуть демонструвати ваші колеги? Вишивка рушників і розпись. А ви будете вишивку чого? А у мене ленти, бісер. А, я крест. Так розумію, будете показувати свої роботи, да, на вишивці. Я пропоную тоді вже, якщо ми підійшли до цієї теми, подивитися невеликий фотозвіт ваших робіт. Єлизавета, скажіть, будь ласка, хто вас надихає на такі теплі роботи? Перше вдохновення ко мені прийшло, коли я була в декретному відпустці. Рождення першого дитини дуже вдохновило, і в цей період були дійсно відповідні цьому періоду роботи. Це були младенець, ножки, ручки, така красота. Потім, по мірі розвивання дитини, я починала розуміти, що я все-таки дівчина, жінка. Мені дуже подобаються квіти, дуже подобаються пейзажі. И теперь как-то такой период в моей жизни, что у меня практически везде цветы, бабочки, цветы, вот такой вот наш украинский край. Я бачу, що у вас більше польові квіти, мабуть, вам більше вони подобаються. Да. Я не бачу ні троянд, ні якихось дуже вишуканих квітів, більше польові квіти. Скажіть, будь ласка, а де ви представляли свої вишивки, ці роботи, де можна їх побачити? У меня очень много было в моей жизни выставок на всеукраинских, международных, областных, городских выставках, везде. Очень мне понравились выставки в Киеве, Барвистая Украина, украинский сувенир, где три мастера с нашей Николаевской области были признаны самыми лучшими мастерами, в том числе и я. И наши работы выбраны лучшими для подарков от президента Украины. Также у нас в городе проводится много всеукраинских свят. Мы ездили в Новоград-Волынский на свято всеукраинское «Лесені джерела». Также были выставки в Греции, в городе Кавала. Также был в Николаеве очень интересная акция «Рушник едности поколінь». Музей организовывал и вышивался очень большой рушник. А єдності поколінь там були присутні? Несколько поколінь. А тобто були і ваші родичі? Да. Ну, не тільки родичі, то есть, ну, українці. Взагалі, да, так? Вот поколінь, некоторые йдуть. Різних возрастів люди були. А цей рушник десь є, представлений він? Скоріше всього, що він храниться в музеї. А я знаю, що у вас багато є нагород. Скажіть, будь ласка, там, ви лауреат, може, якісь премії? Да, у меня самые две любимые мои грамоты – это грамота Министерства культуры Украины, а также премия Николаевской госадминистрации «Кращий працівник в галузі культуры». А также, ну, много областных и международных грамот. Ви розповідали про акцію «Рушник покоління». Я так одразу згадала, що у фотозвіті було зображено ваша сім'я в вишиванках. Я так розумію, ви всі дуже відповідально відноситись до цієї роботи взагалі, і всі вас підтримують.
Очень. У меня семья очень дружная, все поддерживают, особенно мои дети. Они также стремятся и тоже хотят что-то в этом, ну, внести какой-то свой вклад в это все. Я так розумію, якщо зазвичай господарки, думав, поприбирали, їсти приготовили, сіли в інтернет, то ви поприбирали і одразу за вишивку. Да. Більше часу віддаєте вишивці. Скажіть, будь ласка, чи брали ви сім'єю десь участь в якихось проєктах? Дуже багато було виставок. Це одна з самих популярних у нас в місті. Це єдина родина, яка проходить кожні 2 роки. Ми займали перше місце з сім'єю в цьому святі, на конкурсі, а також сімейне коло. А що відбувається на це? В цьому році буде ця акція? Була в тому году. В следующем году будет. А что вы робили на цій акції? Все творческие семьи города Николаева подавали заявку на участие в этих праздники, в змаганнях и представляли все свои работы, визитку семьи, родинні страви, сімейні обереги. И это все очень красиво, торжественно, на сцене происходит. А где это відбувається зазвичай? В разных местах тоже. Это организаторы. Тобто ви не один раз? Не один раз, и несколько лет уже подряд. Бажаю вам тільки перемог. Спасибо. Я так розумію, на наступний рік ви також будете приймати участь. В этом году планируется тоже выставка сімейного творчества разных семей. И она будет происходить в сентябре месяце у нас на Советской. И мы планируем с семьей брать там участие. Вы же что-то подготовили, или еще только планируете? Нет, готовимся. Секрет. Это секрет, да. Гостям должно быть приятно и интересно. Это будет что-то динамичное, или будет что-то спокойное? Это будет юмористический конкурс. Юмористический. Синчик, скажіть, будь ласка, якщо вас запрошувати після цього конкурсу розповісти нам, ви погодитесь чи ні? Звісно, з великим удовольствием. Я так розумію, там і КВН, і приготування їжі, тобто різні-різні конкурси. Свято називається «Родинні суперечки». Тобто в юмористичному стилі буде відбуватися цей праздник. А скажіть, будь ласка, як підтримують вас ваші рідні взагалі в цій роботі? У меня абсолютно творчий. Вся семья это поддерживает. Они находят и мне время, и материально поддерживают, и творчески везде. Они на всех выставках участвуют, везде со мной. Я так розумію, хоч ви і не вчилися спеціально на швачку? Нет. А на кого? Я юрист по образованию. Тим паче. Хоч і раніше вважалися аматором, то зараз, я розумію, можна вас назвати справжнім професіоналом. Не знаю, наверное, вам видней. Я думаю, що це є так, тому що ну, настільки жити своєю справою, так от, як от вчилися на одне і вирішили, раптом прийшло это натхнення. Хобі. Хобі. Это я получаю від цього огромне удовольствие, это душа віддихає. Дуже комфортно себе чувствую в этот період времени. Скажіть, будь ласка, мені, як ви знаходите сюжети для своїх картин? А бывает, приходят такие вот идеи в голове. А бывает, пришла идея, посмотрел, посидел и забросил. Потом возвращаясь к ней. То есть это ну, такой не однодневный момент в жизни, который вот бац, пришел и сделал. Нет, так не получается. А де знаходите, я дивлюсь, у вас більшість робіт, які виконані ну, не лише там хрестиком, так? І дивлюсь, і бісер у нас є, і ну, гладдю немає. Немає гладдю. Ще гладдю немає. Є лентами у нас, так? Ну, я зараз працюю в сучасному стилі вишивки, тому я намагаюся совмещати традиційне з нетрадиційним. І крестик з бісером, і бісер з лентами, і всі можливі техніки приміняти. Як до цього глядачі відносяться? Очень интересно им эта техника, очень много ей просят рассказать, показать, как это происходит. Мне самой еще интересно, потому что я еще не полностью постигла это все. Скажіть, будь ласка, яка тематика, окрім квіткової, вам ще близька? Очень мені подобаються пейзажі. Дітки, щасливі пари. Вот такое вот. То есть то, що приносить в твою життя щастя, любов, положительний заряд енергії. Лізонько, я зичу вам творчого натхнення, щоб ви вдало представили нашу область в місті Києві, отримали справжнє задоволення, а раптом ще й зі Львова привезуть в Київ картину цю вашу показати, що ви робили. І також я чекаю на вас з новими творчими враженнями, з новими творчими
здобутками, щоб ви лише перемагали і нас радували своїми роботами. А я повідомляю, що час нашого ефіру, на жаль, вичерпано. І чекаю вас на наступний тиждень. А сьогодні з вами були майстриня творчого об'єднання Єлизавета Козарєва, яка нам демонструвала свої прекрасні картини, розповідала про дуже цікаву акцію, в якій вона брала участь, а також буде внесена, я так розумію, в Книгу рекордів України. І я ведуча цієї програми «Розмова на тему» Олена Клепа. Бувайте здорові, до нових зустрічей!